Дорогі колеги, разом слава Україні! Героям слава! Дуже дякую. Пані спікер, члени Конгресу, пані та панове, американці, друзі, я гордий вітати вас з України, з нашої столиці, з Києва, з міста, яке зазнає ракетних авіаційних ударів від російських військ щоденно, але не здається і навіть жодної хвилини не думало здаватися. Як і десятки інших наших міст та громад нашої прекрасної держави, які опинилися в умовах найстрашнішої війни з часів Другої світової. Я маю честь вітати всіх від імені українського народу, хоробрих і свободолюбивих людей, які 8 років протистоять агресії Російської Федерації, які віддають найкращих своїх дітей, синів і дочок, щоб зупинити повномасштабне російське вторгнення. Зараз вирішується доля нашої держави, доля нашого народу. Вирішується, чи будуть українці вільними, чи збережуть свою демократію. Росія атакувала не просто нас, не просто нашу землю і наші міста. Вона пішла у жорстокий наступ проти наших цінностей, базових людських цінностей. Кинула танки, літаки проти нас, нашої свободи, проти нашого права жити вільно, у своїй державі, самостійно, обираючи своє власне майбутнє. Проти нашого прагнення до щастя, проти наших національних мрій, точно таких же, як і у вас, у звичайних людей Америки, які ми в Україні хочемо такого ж для себе. Усього того, що для вас звична частина вашого життя, пані та панове, друзі, американці. В своїй величній історії ви маєте сторінки, які дозволяють вам зрозуміти українців, зрозуміти нас зараз, коли це потрібно, саме зараз потрібно найбільше. Згадайте Перл-Харбор. Страшний, трагічний ранок 7 грудня 41-го року, коли ваше небо було чорним від атакуючих вас літаків. Згадайте це. Згадайте 11 вересня. Страшний день 2001 року, коли зло намагалося перетворити ваші незалежні території, ваші міста у поле битви, коли були атаковані люди, звичайні, невинні люди, атаковані з повітря, так, як ніхто не чекав, так, як ви не могли це зупинити. Наша держава переживає це щоденно, зараз. Прямо зараз і щоночі, протягом вже 3 тижнів, різні українські міста – Одеса і Харків, Чернігів, Суми, Житомир і Львів, Маріуполь і Дніпро – Росія перетворила українське небо на джерело смерті для тисяч людей. Російські війська вже випустили по Україні майже 1000 ракет, незлічну кількість авіабомб. Вони використовують дрони, щоб прицільніше нас вбивати. Це терор, якого Європа не бачила вже 80 років. І ми просимо про відповідь від світу, про відповідь на цей терор. Хіба це велике прохання створити над Україною безпольотну зону? Хіба це забагато? Це врятувати людей, гуманітарну безпольотну зону, умови, за яких Росія вже не зможе щодня і щоночі тероризувати наші мирні міста. Якщо це забагато, ми пропонуємо альтернативу. Ви знаєте, яких захисних систем ми потребуємо постійно, С-300 та інші подібні системи. Ви знаєте, наскільки багато залежить на полі бою від здатності застосовувати авіацію, потужну авіацію для захисту своїх людей, своїх дітей, своєї свободи, землі. Літаки, які можуть
нам допомогти, допомогти Україні, які можуть допомогти Європі. І ви знаєте також, що вони є, але вони на землі, не в українському небі, не захищають наших людей. Я маю мрію. Ці слова відомі кожному з вас. Сьогодні я можу сказати, я маю потребу. Потребу у захисті нашого неба, потребу у вашому рішенні, у вашій допомозі.